Слава Богу, брати і сестри, що ми чуємо, як Бог працює в житті людей. Було б дивно, якби ми говорили про церкву, в якій Бог не змінює життя людей. Тоді потрібно щось змінювати інше. Але ми бачимо, як Бог працює як з інтелігентними людьми, так і з людьми якихось інших, скажімо, такого категорії населення. І для Бога неважливо, скільки в тебе вищої освіти, чи в тебе її немає зовсім. Просто знаєте, як Ісус Христос колись сказав? Кому більше прощено, той більше любить. Буває так, що люди десь на мовному рівні приходять до висновку, що мені потрібен Бог, да, мені потрібно покаятись. Ну що мені там прощати? Там куча є людей, кому треба прощати. А мені так собі там. Ви знаєте, таке формується відношення до Бога. Що він мені там простив? Апостол Павло сказав, я перший з грішників. Хоча не можна по житті апостола Павла сказати, що він там якийсь негідник. Але він каже, Ісус Христос прийшов в світ спасти грішників, з яких я перший. Оце правильне відношення, оце правильна позиція, мені потрібен Бог більше, ніж усім. Хай Господь допоможе нам на цій позиції стояти, відчувати потребу в Бозі. Ми ввели таку практику, коли хтось із людей, які в нас серед різних служінь, от в служінні реабілітаційного центру є люди, які пройшли реабілітацію, і їм потрібно повертатись додому, повертатись в церкву. І в нас є ще один брат, який кілька слів засвідчить, ми помолимося, і він буде відправлятися на днях додому в Корсунь. Вадим, проходь сюди, будь ласка. А в Корсунь, так? Церква молода в Корсунь-Шевченківській нашій області. І от пастор церкви Ян, брат Ян, я спілкувався нещодавно, ми були кілька днів разом, і він дуже дякує нашу церкву за те, що ми їм допомагаємо в служінні, ну, співпрацюємо. Зокрема, ось наша співпраця виражається і в таких братах, як Вадим. Слава Господу! Я зараз мікрофон довідам. Будь ласка, пару слів скажи, що ти хочеш сказати. Добрий день, мене звати Вадим. Ближче трошки. Добрий день, Вадим мене звати. Я так нанервничав, як мене в тюрму закривало навіть. Слава Богу, що я стою тут. Я вкратце розкажу. Я з дитинства употребляв наркотики, спиртні напітки. Коли мене посадили в тюрму, я опять там починав чудити, обіжати людей, здивувався з людей, щоб якби я вважав, що це круто, піднятися хотів. Ну, в ітогі я там десь піднімався, ну, ішов я не туди, я розумів, що... І ще, що я споминав, от аналізував своє життя, коли я приїхав на центр, коли коснувся мене Господь, що навіть з самого дитинства, коли була якась проблема у мене, така, що наче нерішима була, я, звичайно, звертався, Боже, поможи, от якщо це все пройде, все, я буду молодець. Ну, в ітогі, звісно, все проходило, я опять починав чудити, я думав, що я красавець, молодець. Ну, в общем, заболів я раком. В тюрмі мене актірували, я не досидів. Опять я, коли лежав в тюрмі, я помирав, просив, Боже, поможи, щоб хоча б не померти там в клітці. Я не помер в клітці. Я пролежав в онкодиспансері в Черкаському, пройшов 18 хіміотерапій, просив я Бога вже, Господи, тепер поможи мені, щоб я жив. Все, я живу, лисий весь, все нормально, вже температури немає, у мене опухоль спадає, все. Я опять почав колотися, опять почав спиртні напітки употребляти. Там у нас є пастир Ян, да. Він постійно приїжджав до мене. Це людина від Бога, звичайно. Об'ясняв мені, що Вадим є Бог. Ну, в общем, не доходило до мене. Три рази мене відкачували в реанімацію, і опять відкачували мене.
все равно до мене не доходило. Ну, прийшов такий момент, що я вже все, валявся під заборами, ну, скажімо так. Привіз мене пастор Ян наш сюди на реабілітацію до Людмили Гівани. І тоді мене коснувся Господь, дійсно, коли я покаявся, я поняв, я вийшов один раз на вулицю, і була така слякоть, дощ капав, я йшов у друге здання, і мені за шиворот упав ще дощ, так сповнив, ну, чи там слякоть. А я став, а мені так хорошо, птичка якась там цвірінькнула щось, а туман такий слякоть, а я думаю, оце б я раніше, коли пройшов в прежньому состоянии, це було б уже куча матюків, нехороших слов. Ну і тому подумав, а зараз я сміюся, мені хорошо. В общем, ушла від мене в ітогі сім'я, дружина. Ну, що я хочу сказати? Слава Богу, Господь є, Він спас мене, я вірю в це іскренне, і другого тут ну, не може бути. І слава Богу. Завтра я їду вже до дружини, вона зараз через пару днів приїжджає з Польщі, ну, в мене з нею все хорошо, ми помирилися, до дочки своєї, до сім'ї. Слава Богу.